Так, усім привіт. Значить, сьогодні що я буду робити? Буду обробляти виноград свій, це друга обробка в мене. От, до цвітіння. Треба зробити обов'язково обробочку виноград до цвітіння. Від таких захворювань, як мільдіум, аїдіум і чорна плямистість. Да. От, і плюс ще шкідники. Ще я додам до цього всього комплексний концентрат добрива з збалансованим містом мікроелементів. І дам його по листу, тому що у мене, я бачу, там по деяких листочках, на деяких кущах проблемка, тому вирішила ще дати і добриво, дати саме по листу. І таким чином ми з вами захистимо наш виноград від шкідників і хвороб в період цвітіння. Тому що коли почне цвісти виноград, як кажуть, то не можна навіть підходити. Не можна не поливати, не обробляти, нічого. Тому що там йде процес, іде створення наших вкусняшок. Тому зараз я в один бак буду давати від шкідників, від хвороб і добриво по листу.